Там у Шебекіну все розвивається настільки динамічно, що вже навіть палає, вже підпалили, ні, палає, муніципальний гуртожиток прямо у центрі самого селища. Добровольчий корпус, який анонсував вранці, розвиває свої активні діяння на Білгородщині. Як кажуть, спеціальна воєнна операція йде за планом. І бійці російського добровольчого корпусу вже опублікували ще одне нове відео. Вже ведуться бойові дії на в'їзді до Шебекіну, конкретно у населених пунктах Нова та Волжанка і Тітовка. Штурмові бригади російського добровольчого корпусу воюють із російською армією із застосуванням стрілецької зброї.